2 травня. Океан Ельзи в Монреалі. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Великий благодійний тур Північною Америкою. А це після побажання для всієї України. Щоб все буде добре. Для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час. Настане наш час. Ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І Божі наші очі. Монреаль. Збираємося разом 2 травня в концертному залі «Лолімпія». Квитки на сайті okanelzytickets.com.